Да, не дойдете до кущі. Ну, то мені. А що тобі? Вигнати хіба звідси. А ну, пусть не спінг. Ну, зараз звикається, можна руком взяти. То, то це що це робить? Побери. О, кінь-кінь, скіпаку. Краю. От сука. Ледь відбиватися ліжко. Бачиш, що їх такі. Ну. Добре завела. Візьми таку тут далі. Як прийдете, наверное, вам буде тягатися. Візьми примістіння. Сторону. Блядь, нема нікого з боку. Ну, якби хтось був, вон, вон, воно в кущах. Може не, не тяніться, чи виходить? Виходить. Ну, собака зразу в кущі схавається. О-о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 . О. Вас нема не підхватки, нічого? Нема. Ні. Нам таке рідко коли бере. Не давайте, не давайте. Таку як ми того року взяли, повниш, да, десь. Як на кілі 4 буде. Ну, головне, щоб поводити. На, ну ти знімай. Бери далі, знімай, знімай, все. Щоб вона чуть замучилась. Тихо, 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 бери, бери неї, бери. Бери за голову, бо зараз піде. Бігом, бігом, бігом. О, файна. Да. На кілі до 5. Того року ми теж таку я взяли. Я саме більше ловив 4 кілограми. Ну то буде. То буде на 5 десь. Того року ми теж таку взяли. Файно сиділа. Да. Здаром розв'яли. О, це мені вже нравиться. Ото трофейчик хороший. Фотографируй. О. Oh.